Вітаю! Після того, як ви дослідили і проаналізували своїх клієнтів, починайте розробку бізнес-моделі продукту. У цьому вам допоможе Canva Lean або Ощадна Canva. Це шаблон бізнес-плану, де можна конкретно та коротко описати бізнес-процеси, які ви плануєте у своєму проєкті. Для чого потрібна Canva Lean? По-перше, з її допомогою ми розробляємо продукт на основі потреб ринку. По-друге, ми попередньо вивчаємо та аналізуємо зацікавленість клієнтів у нашому продукті. Ми маємо знати, наскільки популярним він буде, яка його цінність для клієнтів. По-третє, бізнес-модель Canva Lean саме про експеримент, а не просто планування. Тож тут не треба довго розмірковувати. Ми швидко готуємо та випускаємо прототипи нашого продукту, а потім можна і відгуки клієнтів збирати. Canva Lean найкраще підходить для продуктів на стадії ідеї, менше для компаній, що вже існують і мають перших клієнтів. Причина в тому, що саме на початку розробки проєкту у вас виникатиме багато запитань та сумнівів. А основна ціль Canva Lean – заощадити час, ресурси та зусилля. Вона дає можливість створювати продукти, які потрібні саме вашим потенційним клієнтам. Велика перевага методу у швидкості, з якою засновники можуть комунікувати ідеї та отримувати зворотний зв'язок. Тож, використовуючи Canva, ви легше пройдете початкові етапи і зможете рухатись далі. Canva Lean складається з 9 блоків запитань. Знайшовши на них відповіді, ви зможете сформувати бізнес-план проєкту. Зараз розберемося, як це працює. Перший блок – проблема. Тут варто зафіксувати основні проблеми, з якими стикаються ваші клієнти та клієнтки. Наприклад, один з найуспішніших стартапів Airbnb дослідив проблеми та болі потенційних споживачів і з'ясував, що мандрівники не могли знайти дешевших альтернатив проживанню в готелях. Ще однією проблемою було те, що, зупиняючи в готелях, люди не могли відчути місцеву культуру та колорит повною мірою. У цьому блоці також є секція наявних альтернатив. Тут вкажіть конкурентів, які вирішують ті ж проблеми, що й ви. Це ваші суперники, у яких ви будете відвоювати клієнтів. Наступний крок – визначити, яке рішення ви можете запропонувати користувачам. Повернімося до прикладу з Airbnb. Розробники використали проблеми споживачів на свою користь, запропонувавши дешеву, але не менш якісну альтернативу готелям. У Canva опишіть продукт в нетехнічний спосіб, щоб інвестори та потенційні партнери зрозуміли вашу мотивацію як розробників. Концентруйте увагу на тому, який досвід мають отримати споживачі. Тут і стане в пригоді методологія розвитку клієнтів. Якщо ви вивчите користувачів, зможете запропонувати найкращі рішення. Третій крок – визначити основні метрики чи критерії, за якими ви будете оцінювати динаміку розвитку на різних стадіях. На цьому етапі у вас ще немає клієнтів, тому порахувати прибутковість бізнесу неможливо. Однак важливо розуміти, чи проєкт рухається в напрямі створення успішного продукту. Метриками для Airbnb були денна та місячна відвідуваність вебсайту, оцінка задоволеності сервісом, кількість житла, яке зареєстрували власники, співвідношення орендованого житла до переглядів запропонованих варіантів на вебсайті. Наступний блок стосується вашої унікальної переваги щодо ваших конкурентів. Це може бути ваша репутація, експертиза, сильна команда, новітня технологія, права інтелектуальної власності, доступ до інформації, спільнот та мереж клієнтів і багато іншого. Якщо таких переваг у вас не буде, то щойно з'явитись на ринку, вас легко скопіюють і переграють конкуренти. Далі визначте сегменти клієнтів. Хто будуть вашими клієнтами? Де і як ви їх знайдете? Як залучити перших 10, 20, 50 клієнтів? Не слід іти шляхом «наш продукт потрібен усім, і ми будемо його всім продавати». Звужуйте сегмент клієнтів, намагаючись змалювати їхній профіль. Тоді ви зможете сфокусуватись на своїй цільовій аудиторії і розв'язувати її проблеми, а не розпорошуватись на широке коло людей. Навчіться розрізняти споживачів і клієнтів. Клієнти – це ті, хто платять за продукт, а от споживачі – не обов'язково. Наприклад, іграшки виготовляють для дітей, а купують їх дорослі. Зважайте насамперед на клієнтів. Ще у цьому блоці є секція «Ранні прихильники». Тут ви маєте визначити людей, котрі готові спробувати і недосконалий продукт – прототип, і надати перші відгуки. Вони ж можуть стати джерелом вашої першої реклами. Шостий блок – це доходи. Щоб бізнес розвивався та був успішним, у нього треба вкладати кошти. Для цього потрібен дохід. Як ви плануєте заробляти? Розпишіть це у блоці. Пам'ятайте, що ціна – частина вашого продукту, і вона визначає ваш цільовий сегмент. Формуючи її, зважайте не лише на розрахунок затрат та маржі,
а й не переваги, які отримають клієнти, придбавши ваш товар чи послугу. Наступне – визначити, через які канали ваші клієнти дізнаються про ваш бізнес. Канали – це точки дотику користувачів та бізнесу. Навіть найкращий продукт може не дійти до ринку, якщо клієнти про нього не дізнаються. Подумайте, як вони отримують інформацію про ваші цінності? Які канали ви будете використовувати для таргетування? Це можуть бути офлайнові, онлайнові, платні чи безкоштовні опції, за допомогою яких ви розповісте споживачам про ваш продукт. Наприклад, електронна розсилка, листи, різні методи і види реклами, блоги, SMM і таке інше. Далі варто визначити структуру витрат. Наприклад, на оренду офісу, обладнання, програмне забезпечення, найняття працівників, маркетингові та ринкові дослідження. У цьому блоці можете не планувати на довгу перспективу. Достатньо зробити це в межах певних етапів. Наприклад, запуску продукту чи залучення перших 10 клієнтів. Останній і найважливіший блок канви – унікальна ціннісна пропозиція. Це посил, який має привернути увагу клієнтів. На відміну від унікальної переваги, яка повинна стримати конкурентів. Унікальна ціннісна пропозиція – це ваша перша презентація. Вона має бути чіткою, короткою та зрозумілою. Клієнт повинен легко зрозуміти, чому він чи вона потребує і хоче придбати цей продукт. Опишіть його унікальність та покажіть, чим він відрізняється від інших. Наприклад, унікальна ціннісна пропозиція мережі Facebook – зробити світ більш відкритим і забезпечити зв'язок. А унікальна перевага – можливість ділитися новинами з друзями, відкривати і навчатися, виражатися, залишатись на зв'язку всюди. У цьому блоці є й секція «Робочий концепт». Пропишіть тут коротке та зрозуміле резюме вашого продукту. Те, що ваша команда та ваші клієнти запам'ятають і будуть розповідати іншим. У додаткових матеріалах ви знайдете шаблон для заповнення канви Lean. Отже, канва дає можливість тримати фокус на основних аспектах бізнес-моделі. Визначені проблеми, цільовому сегменті та вирішенні проблем клієнтів. Працюючи з канвою, ви зможете уникнути багатьох помилок розвитку продукту, адже в її основі реальні відгуки користувачів. До зустрічі!